Петрусь Бровок, земля Білорусі, уривок з поеми Білорусі. Земля Білорусі, бари і дуброви, житньове поле, шовковий горох, у пром'ях рябіни заход вечоровий, що кльокот буслов, ручайов переломий, у шумних присадах істужки дорог. Земля Беларуси, ночами озера, глядишь, что прозрыстые выси небес, ночами, что яблоки падают зоры, сникают по водах, по черных разорах, по травах, обсыпанных кроплями роз. Волога пиліни, старого падання, пливуть, як облиті сонцем човни, по краю зеленых, просторах безкрайних, от днем до досожи, от буга до гайни, по хвалях Дніпра і широкої Двіни. Батькам наших слава на їх збережах, гамоніть про гета, бари байкари, гамоніть про гета і Полоцка веж, і Турова стіни, і шум Біловежа, і родного Мінська сіві морі.